Детальніше про малу приватизацію і не лише про неї ми поговоримо далі. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, доєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас, пане Олеже. Доброго вечора. Як відомо, уряд передав до фонду держмайна 30 держпідприємств для подальшої приватизації або ліквідації. Розкажіть, будь ласка, що це за підприємства і коли планується, власне, сама ця приватизація? Це черговий крок по позбавленню держави непритаманних функцій, зокрема функцій управління майном. 25 з цих підприємств належать до сфери управління Національної академії аграрних наук. І на цих підприємствах є близько 100 тисяч гектар землі. Перед фондом стоїть завдання консолідувати державні сільськогосподарські землі для того, щоб створити в перспективі земельний банк для передачі цієї землі в оренду на прозорих аукціонах через державну систему «Прозоропродаж». Загалом механізм оренди землі передбачається законопроектом 7588, і ми очікуємо, що перші аукціони по оренді мають відбутися на початку 2024 року. Ще декілька підприємств – це підприємства Держрибагенції, Мінагрополітики, Агенції відновлення, Держенергоефективності тощо. Хочу зазначити, що кошти від приватизації, так як і від загалом від всього, що продається, вони спрямовуються безпосередньо в державний бюджет, а отже вони передусім йдуть на потреби сили безпеки і оборони, оскільки наші надходження – це передусім питання безпеки. А скажіть, як щодо відновлення великої приватизації? По-перше, чи відбудеться це цього року? І, власне, що робиться, щоб це відбулося? Є вже декілька кроків щодо цього, зокрема законодавчих, так підзаконних. У 2023 році можливе відновлення великої приватизації. Є ціла низка перемінних чинників, які на це впливають. Ну, зокрема, фондом державного майна готується, за їхньою інформацією, яку вони подавали до Кабінету міністрів України, три потенційних об'єкти, які стосуються переробної галузі, енергетичної галузі. І загалом об'єм можливий, якщо вдасться вилучити від продажу цих об'єктів, сягає десятків мільйонів гривень. У кінці травня, власне, я вже казав, Верховна Рада ухвалила закон, який дозволив відновити велику приватизацію. І в червні цього року президент України підписав його. Відповідно, зараз Фонд державного майна разом з правоохоронними органами проводить аудит та перевірку об'єктів великої приватизації для того, щоб після проведення на прозоро продажі такої приватизації не було жодних підстав для оскарження таких дій тощо. 18 липня уряд встановив відповідні вимоги до операторів електронних майданчиків. І, відповідно, це ще один крок до того, щоб залучати великих інвесторів через онлайн-систему «Прозоропродажу». Ну і сподіваюся, що вже наступного місяця Фонд державного майна зможе вийти з комунікацією щодо цих об'єктів, які розглядаються, а також до умов їхньої приватизації. Щодо малої приватизації, про яку я згадував перед нашою розмовою, як вона просувається і скільки бюджет отримав за цей рік? Ну, по-перше, кожен українець може зайти на сайт Фонду державного майна. Є дуже цікавий дашборд, який показує це майже в режимі онлайн, коли щодня відбуваються такі аукціони. В липні місяці сума переможних ставок склала понад півмільярда гривень, це 521 мільярд. Це вдвічі більше, ніж в червні місяці. А загалом фінальна вартість активів в липні перевищила в 3,5 рази стартову ціну. І загалом було виставлено на продаж 53 об'єкти. Одним з найбільш цікавих, де було 12 учасників і де в 4 рази була перевищена стартова ціна, це Рівне Торф. Його продали за 205 мільйонів гривень. Традиційно викликають високу зацікавленість інвесторів спиртові активи. Зокрема, було продано Новосілківський спиртзавод. Його ціна зросла втричі до 90 мільйонів гривень. Ну і ціла низка, як ви говорили, підприємств, які стосуються офісних приміщень, які фактично не використовуються як виробничі площі, гаражі тощо. Власне, це якраз те, що ми вкладаємо в розуміння малої приватизації.
Ще хотів про державну службу поговорити з вами, дізнатися, чи є наразі потреба у кадрах, як змінилася кількість держслужбовців в умовах війни. І про новий проєкт, оцей, який нещодавно стартував, кадровий резерв для деокупованих територій. Як він просувається? Якщо буде зручно, я розділю на два аспекти, тому що, по-перше, звичайно, що держслужбовці, як і всі публічні службовці, службовці органів місцевого самоврядування, є невід'ємною частиною українського суспільства, і вони так само переживають всі ті процеси, які відбуваються в державі. Загалом в нас є понад 200 тисяч посад державної служби, з них зараз зайнято близько 163 тисяч. Тобто фактично 80% посад є зайнято. Якщо подивитися на зріст, це співвідношення 3 до 1 жінки до чоловіків. І в нас загалом за 2023 рік, за 7 місяців 2023 року, звільнилося державних службовців на 2 тисячі більше, ніж призначено. Призначено було близько 18,5 тисяч, а звільнено близько 20,5 тисяч. Загалом у нас майже 4 тисячі державних службовців зараз перебувають в лавах Сил безпеки і оборони. Це Збройні сили, Держприкордонслужба і інші військові формування. На жаль, станом на зараз нам відомо про загибель 133 наших колег і 127 поранених. Є люди, які зникли безвісті. Це в основному люди на окупованих територіях, контакту з якими немає ще від перших місяців відкритої фази збройної агресії Російської Федерації. Ну і звичайно, що держслужбовці, як і всі працівники державних органів, вони є складовою того, що відбувається економія фонду оплати праці, оскільки всі кошти концентруються на потребах безпеки оборони, тому відповідно не здійснюється індексація заробітної плати, не здійснюються деякі виплати. Відповідно, державні службовці в реальних доходах, на жаль, не зростають. А ми розуміємо, що на державній службі зараз, на службовцях органів місцевого самоврядування, базується дуже багато завдань з відновлення і підтримання дієздатності нашого суспільства. Якщо ми говоримо про новий проект про кадровий резерв. Це великий виклик, оскільки ми готуємось до деокупації територій Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області, Автономної Республіки Крим, міста Севастополя. І попередня цифра, яка озвучена була експертного середовища, це буде в потреба до 50 тисяч державних службовців. Зараз ніхто не може назвати точну цифру, тому що, по-перше, це, на жаль, не відбудеться одномоментно. А по-перше, по-друге, будуть різні виклики в різних державних органах, починаючи як від створених військових адміністрацій до територіальних органів, які будуть відновлювати свою роботу на деокупованих територіях. Зараз вже оброблено понад 1600 анкет кандидатів, майже гендерна рівність серед них. За тими анкетами, які відповідають вимогам, 1500 Національна агенція державної служби зарахувала як до таких, які можуть розглядатися. Пане Олеже, на жаль, це досить масштабна тема, але у нас закінчився вже ефірний час. Я дуже сподіваюся, що ми ще з вами поговоримо в наступних наших ефірах саме про цю тему, про резерв для деокупованих територій. Я вам наразі дуже дякую. Це був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України.